Як думаєш, Жероне буде спад? А, дай відповідь. Ну, дивіться, на протязі сезону у будь-якого клубу є підйом та є спад. А спаду в цьому сезоні від Жероне ми ще не бачили. Але попереду важлива частина цього сезону, і ми бачили досить багато прикладів. Там арсенал в тому році. Ну, були такі приклади, де клуби йшли, йшли, йшли. Потім у них був спад, і вони втрачали свої пункти. А також я можу навести приклад з приводу Лестера сезону 15-16. Про нього казалось, що там теж буде спад, але з допомогою там Надзусиль, з допомогою Кра Клаудіо Ран'єрі, за допомогою. Того топового составу вони зуміли Дойти до фінішу на першому місці. Я дуже хочу, щоб Циганков, Артем Довбик, я дуже хочу, щоб вони виграли Ла Лігу Я дуже хочу, щоб на них звернули увагу.